До слова запрошується Прем'єр-міністр Королівства Бельгія Александр де Кроо. Пане президенте, панове парламентарі і друзі, дозвольте мені розпочати з особистим досвідом щодо мого останнього візиту в Україну. Я працював, я був в Бучі, і я зустрівся з тишею в цьому місті, яка розруха, яка була залишилася після російської агресії, була жахлива, розрушені будівлі, порожні вулиці, і ті люди, які залишилися і які постраждали. Але серед тої розрухи і розпачу я побачив дещо дійсно неймовірне. Непереможний дух українських людей, не дивлячись на ті жахіття, які, через які вони пережили, вони відмовлялися бути зломленими. Замість цього вони зібралися разом для того, щоб відбудувати свої розбиті життя. Цегла за цеглою, каміння за камінням. І серед, я зустрівся з молодими сім'ями, родинами, які втратили все в цьому в конфлікті. Їхні домівки, їхні родини, їхні відчуття безпеки. Однак, не дивлячись на їхні те, що, через що вони пережили, вони залишилися сильними і залишили надію на їхнє майбутнє, їхня зібраність та їхня людська витривалість неймовірна. Бельгія підтримує всіх, хто постраждали від несправедливості і агресії. Разом ми відбудуємо, ми заживемо, і щоб справедливість, і зробимо так, щоб справедливість перемогла. Друзі, і так, давайте залишатимося об'єднаними в солідарності і продовжуватимемо підтримку, хоробрість жінок та дітей, які називають Україну своїм домом. Я впевнена, що ми можемо подолати ці темні часи, і щоб Україна повернулася до мирних часів. І я переконую вас, що Бельгія не тільки на словах залишається з вами, але й надії. Ми значні ресурси зібрали для військової та гуманітарної допомоги та для відбудови. Сьогодні Україна стоїть на кордоні демократії. Стоїть на межі правди і неправди, і ми стоїмо поруч з українцями, які стоять на передовому краї цього кордону, цієї боротьби. Я дуже вдячний за це українському народові. І таким чином, якщо сьогодні вам потрібні снаряди, вам потрібні літаки, це означає, що ми повинні робити більше, що ми повинні працювати краще, тому що сьогодні можна досягнути перемоги. А перемога, шановні люди, це потрібна не тільки українцям, а демократіям і всім людям, які борються за демократію в усьому світі. Отже, дозвольте мені сказати loud and clear, слава Україні! Friends, любі друзі, в ці дні
ці дні – це саме той момент, коли Україна пригадує. 10 років тому, майже в цей день, коли тривала Революція Гідності, яка завершилася тим, що ви рішуче обрали шлях до Європейського Союзу, який сміливий день це був для України, він був сповнений гордості, він був сповнений надії, а, на жаль, цьому всьому ви кинули виклик і лягла на цей день тінь жалю за тими жертвами, які були віддані за той день. І зараз це знов момент пам'яті для України. 10 років тому Володимир Путін з жахом спостерігав за Революцією Гідності, яка розгорталася в Україні. І сама ідея мати такого сусіда, де демократія, верховенство права, права людини будуть основами існування на тій землі. Вони лякали лідера Кремля, і тому він віддав команди, і російські війська окупували Крим, вони вдерлися в Донбас, вони розпочали військову боротьбу, і багато і багато українців були вбиті, тисячі українців в Криму і Донбасі тепер повинні жити під чоботом Росії. І саме в ці дні ми пригадуємо цей факт. 2 роки тому Путін та його кремлівські прибічники почали претендувати, ніби вони не мають ніякого відношення до того, що відбувається в Україні. Потім вони говорили, що вони просто проводять військові навчання. Потім вдавали, ніби вони надійні члени Ради безпеки ООН, ніби вони є гарантами міжнародного миру і мирного співіснування. А 24 лютого Путін показав своє лице, він зруйнував всі домовленості, всі традиції і зруйнував мир. 2 роки тому під звуки російських ракет і російських танків, що вдерлися в Україну. Тим не менше, ви, Україна і український президент встали до опору, і ви досі стоїте опором на шляху цих загарбників. Шановні друзі, сьогодні вранці я був в аеропорту, і я зустрівся там з президентом Зеленським, з Урсулою фон дер Ляєн, разом з канадським прем'єр-міністром Джастіном Трюдо, і пані Джорджо Мелоні, італійським прем'єр-міністром, і ми пригадали бій в Гостомелі, де українські війська просто знищили росіян, які намагалися зробити там потужний плацдарм і не дали окупувати Україну росіянам. Україна навчилася завдавати удару у відповідь, і через кілька тижнів російські танки змушені були забратися з території України, і тисячі
тим не менше, українців були вбиті вже на цій російсько-українській війні. Мільйони були переміщені, їх прихистили в госпіталях, в шпиталях і в школах. Багато, тим не менше, лікарень і шкіл було зруйновано. Цілі сотні миль полів забруднені залишками снарядів і отруєння. Тим не менше, ми дивимося на вас сьогодні і сміливо дивимося в майбутнє. Я звертаюся не тільки як прем'єр-міністр Бельгії, але й як голова Ради Європи від імені Бельгії зараз. Ми рішення Ради Європи розпочати переговори про членство України. Це означає, що ми дуже серйозно дивимося на майбутнє України в спільній Європі. І перш за все Україна продемонструвала, як вона серйозно дивиться на своє майбутнє в складі Європи. І ви готові зробити величезні зусилля, які потрібно зробити, і пройти шлях реформ у вашій країні у цих надзвичайно важливих обставинах. І ми поважаємо вас за ту величезну роботу, який ваш парламент робите в цій країні під час війни на шляху реформ. І ще я хотів сказати, може, я неправильно вимовляю те «вітаю», але я хотів це сказати. Як ви знаєте, Євросоюз також створив спеціальний фонд для України і готується надати військову допомогу, і вона пов'язана з відновленням нашого військового сектору. Ми вважаємо, що вона буде розвиватися, і Єврокомісія також розробляє промислову стратегію для оборони, спільної оборони Європи, і це означає, що ми будемо рухатися цим шляхом разом. І я хочу додати ще трошки про роботу Бельгії в Україні. Ми надали 1,7 мільярда євро на закупівлю військового обладнання, на гуманітарну допомогу та на допомогу у відбудові України. Дозвольте запевнити вас, що від імені нашого Міністерства співпраці сказати, що ми розраховуємо на довготривалу співпрацю і допомогу Україні. Бельгія колись стала однією з перших країн, що надіслала летальну зброю на допомогу Україні. Сьогодні ми допомагаємо тренувати українських військовослужбовців в дуже рідких військових спеціальностях щодо воєнних дронів тощо. І ми готові продовжувати таку екзотичну військову допомогу. Дякую дуже. Надаючи військову допомогу, ми тим не менше стоїмо на вашому ж боці в Газі, щоб притягнути Росію до відповідальності за всі злочини, які вони вчинили на українській землі. І, пане голова парламенту, як правильно ви сказали, пане президент, як ви сказали, ми тут на передовій тих зусиль, де треба дати відсіч Росії, тому що ця країна, Росія, має заплатити за те, що вона вчинила. І ця країна повинна заплатити за всю ту руйнацію, яку вона спричинила. Сьогодні, шановні друзі, як я сказав, сьогодні Україна дійсно на кордоні, на
межі між демократією і диктатурою. Сьогодні Україна на межі між верховенством права і правом убивати. Сьогодні Україна на фронтирі між правами людини і системними катуваннями. І саме ви, наші українські друзі, стоїте на обороні того кордону. Ви обороняєте цей кордон за всіх нас, і ви заслуговуєте на нашу підтримку. Ви заслуговуєте на підтримку кожного із нас. Сьогодні ваші солдати змушені відступати. Але це не тому, що їм бракує мужності, але тому, що їм не вистачає снарядів. Сьогодні, на жаль, ваші пілоти не домінують в українському небі. Не тому, що їм бракує навичок пілотів, а тому, що в них немає достатньо бойових літаків. І якби ми постачали вам те, що вам треба, це було б інакше. І нам треба зізнатися собі, що ми повинні робити більше. І є єдина мета – перемогти. Разом до перемоги. До перемоги разом. Друзі, і давайте на завершення, я хочу завершити таким чином. Ми повинні, ми повинні підтримувати людські права, щоб не допускати питок, і щоб демократія перемогла. Слава Україні і дякую всім вам. Дякую.